Доброго дня! Ми продовжимо з вами розв'язувати систему лінійних рівнянь з двома змінними методом додавання. Для того, щоб перевірити, як ви засвоїли метод додавання, розв'яжіть, будь ласка, дану систему. Перевіряємо, чи правильно ви її розв'язали. Значить, ми повинні позбутися або від x, або від y. Ми бачимо, що нам легко позбутися від y, тому перше рівняння ми домножимо на мінус 3, щоб у нас вийшло мінус 6y та плюс 6y. Домножуємо і отримуємо мінус 21х мінус 6y дорівнює мінус 3. Друге рівняння ми не чіпаємо, додаємо рівняння почленно. 21х додати 17х буде мінус 4х, мінус 6y плюс 6y зникають, дорівнює мінус 3 плюс мінус 9 буде мінус 12. Тепер ми отримали звичайне лінійне рівняння, нам треба знайти х. Розв'яжемо перше рівняння. Щоб знайти х, нам треба мінус 12 поділити на мінус 4 і отримаємо, що х дорівнює 3. Ми знайшли з вами х, тепер ми повинні знайти y. Значить, підкладаємо x в друге рівняння, в будь-яке, яке ви бажаєте. Я підкладу в рівняння 7x плюс 2y дорівнює 1. Значить, замість x я підкладаю 3. Розв'язуємо друге рівняння. 7 помножити на 3, додати 2y дорівнює 1. 7 помножити на 3 буде 21, плюс 2y дорівнює 1. 2y дорівнює 1, відняти 21, ми 21 перенесли, тому міняємо знак. 2y дорівнює мінус 20. Щоб знайти y, нам треба мінус 20 поділити на 2. І отримаємо, що y дорівнює мінус 10. Значить, наша відповідь. На перше місце кладемо x 3, на друге місце кладемо y мінус 10. Значить, наша відповідь. 3 мінус 10. Давайте ще раз повторимо алгоритм способу додавання. Значить, перше, що ми повинні зробити, урівняти модулі коефіцієнтів при будь-якій зміні або x, або y, якщо це треба. Друге, це ми додаємо по члену наші два рівняння. Третє, утворили нову систему, одне рівняння нове, друге, одне із старих. Розв'язати нове рівняння і знайти значення однієї зміною. Тобто знайти або x, або y. Потім підкласти у інше рівняння, у будь-яке. І знайти другу невідому. А потім записати відповідь в дужках. На перше місце кладемо x, на друге місце кладемо y. Сьогодні ми з вами розберемо два види систем. Одні трохи складніше, одні трохи легші. Починаємо з номеру 1049 за підручником Мерзляка. Розбираємо першу систему. Для початку дивимось, від чого ми будемо позбуватися. Правильно, легко позбутися від y, тому що в нас там 3, там 9. Значить, ми повинні перше рівняння домножити на 3, і у нас вийде мінус 9, і мінус 9 плюс 9, y в нас уйдуть. Значить, домножуємо перше рівняння на 3, не забуваємо, що ми домножуємо кожний елемент. X помножити на 3 буде 3x, мінус 3y помножити на 3, мінус 9y. Дорівнює 5 помножити на 3, 15. Друге рівняння не чіпаємо, так і переписуємо. Додаємо по членам два рівняння. 3х додати 4х, 7х, мінус 9y плюс 9y зникають. Дорівнює 15 плюс 41, дорівнює 56. Ми отримали легке рівняння. Для того, щоб знайти х, нам треба 56 поділити на 7. Отримаємо, що х дорівнює 8. Тепер ми вибираємо будь-яке рівняння, яке ви бажаєте. Я вибрала рівняння x мінус 3y дорівнює 5. В нього замість x підкладаю 8. 8 мінус 3y дорівнює 5. Мінус 3y дорівнює 5 мінус 8. Мінус 8 я перенесла, поміняла знак. Мінус 3y дорівнює мінус 3. Щоб знайти y, я повинна мінус 3 поділити на мінус 3. І виходить, що y дорівнює 1. Мінус поділити на мінус буде плюс. Пишемо відповідь. На перше місце кладемо x 8, на друге місце y 1. Відповідь 8, 1.
Розбираємо другу систему, позбиваємось від х, тому друге рівняння домножимо на 2. Отримаємо перше рівняння, так і пишемо, друге рівняння мінус 10х плюс 8у дорівнює мінус 12. Два рівняння додаємо і х в нас зникає. Далі розбираємо самостійно. Розбираємо третю систему, дивимося, від чого ми можемо позбутися. Ми можемо позбутися від х, тому перше рівняння домножимо на 4. Отримаємо 3х помножити на 4 – 12х, мінус 8у дорівнює 4. Друге рівняння так і переписуємо. І ми вже будемо не додавати два рівняння, а віднімати. І тим самим х в нас зникнуть. Далі розбираємо самостійно. Розбираємо четверту систему, дивимося, від чого ми можемо позбутися. Можемо позбутися від х. Для цього нам треба перше рівняння домножити на 2, а друге рівняння домножити на 3. І при цьому ми два рівняння будемо не додавати, а віднімати. Перше рівняння, кожний елемент домножуємо 2 на 2, отримаємо 6х плюс 16у дорівнює 26. Друге рівняння, кожний елемент множимо на 3, отримуємо 6х мінус 9у дорівнює 51. Віднімаємо два рівняння почленно і х в нас зникають. Далі розбираємо самостійно. В п'ятій системі позбудемось від y, тому що мінус 4 помножити на 3 в нас буде 12, а 6 помножити на 2 в нас буде теж 12. І мінус 12y плюс 12y, y в нас зникне. Тому перше рівняння ми домножимо на 3, друге рівняння домножимо на 2. Далі розбираємо самостійно. В шостій системі позбудемось від y. Перше рівняння домножимо на 5, друге рівняння домножимо на 3. 3y домножити на 5 буде 15, 5y помножити на 3 буде теж 15. Тому два рівняння ми будемо не додавати, а віднімати. Далі розбираємо самостійно. В сьомій системі позбудемось від v, тому перше рівняння ми домножимо на 6, друге рівняння домножимо на 7. Мінус 7 помножити на 6 буде мінус 42, 6 помножити на 7 буде плюс 42. Мінус 42 плюс 42 буде 0, тобто v в нас зникне. Два рівняння додаємо. Далі розбираємо самостійно. У восьмій системі ми бачимо, що в нас вже не просто натуральні числа, а десяткові дроби. Для того, щоб позбутися від десяткових чисел, ми і перше, і друге рівняння домножимо на 10, і кома в нас зникне. Тобто ми отримуємо 2х плюс 15у дорівнює 100, 4х мінус 3у дорівнює 2. Бачимо, що нам легко позбутися від y, тому друге рівняння ми домножимо на 5. Ну, а далі вже як звичайно. Далі розбираємо самостійно. Приступаємо до другого номеру, номеру 1051. Він вже складніший, системи тут складніші, тому що ми вже бачимо, що в нас з'являються і дужки, і дроби. Далі дивимось, як розв'язувати кожну з систем. Так, розв'язуємо першу систему. Значить, перше, що ми повинні зробити, це позбутися від дужок. Тобто 2 помножити на першу дужку, мінус 3 помножити на другу дужку, 7 помножити на першу дужку. Перед другою дужкою в нас мінус, значить ми просто будемо міняти знак. 2 помножити на 4х, 8х, 2 помножити на мінус 5, мінус 10. Мінус 3 помножити на 3 – мінус 9. Мінус 3 помножити на 4у – мінус 12у дорівнює 5. 7 помножити на 6у – 42у. 7 помножити на мінус 1 – мінус 7. Міняємо знаки. Було плюс 4 – стане мінус 4. Було плюс 3х – стане мінус 3х дорівнює 21 – мінус 86. Робимо букви в одну сторону цифри в іншу. 8х мінус 12у дорівнює 5, плюс 10 поміняли знак, плюс 9 поміняли знак. Далі 42у мінус 3х мінус 21у поміняли знак, дорівнює мінус 86, плюс 7 поміняли знак, плюс 4 поміняли знак.
Рахуємо все. 8х мінус 12у дорівнює 5 плюс 10 – 15, плюс 9 – 24. 42у мінус 21у буде 21у, мінус 3х дорівнює мінус 86 плюс 7 плюс 4 буде мінус 75. Тепер в другому рівнянні поміняємо місцями х з y, щоб в нас було х під х, y під y. Отримаємо перше рівняння, так і переписуємо, а в другому отримаємо мінус 3х плюс 12у дорівнює мінус 75. На що ми звертаємо увагу? Що перше рівняння ми можемо повністю поділити на 4 кожний елемент, а друге рівняння можемо кожний елемент поділити на мінус 3. Ділимо кожен елемент на 4. 8х поділити на 4 буде 2х, мінус 12у поділити на 4 буде 3у, дорівнює 24 поділити на 4 – 6. Мінус 3х поділити на мінус 3 буде х, плюс 2у поділити на мінус 3 буде мінус 7у, дорівнює мінус 75 поділити на мінус 3, дорівнює 25. Це робити не обов'язково, але щоб було легше розв'язувати задачу, можна поділити. Якщо ви не поділите, а будете розв'язувати далі, то помилки не буде. Тепер дивимося, від чого ми позбуваємось. Правильно, позбутися легко від х. Ми просто друге рівняння домножуємо на 2. І два рівняння будемо не додавати, а віднімати. Далі розбираємо самостійно. Розбираємо другу систему. Так само в першу чергу ми повинні позбутися від дужок. Мінус 2 помножити на 2х – мінус 4х. Мінус 2 помножити на 1 – мінус 2. Плюс 2,5 дорівнює 3 помножити на y – 3y. 3 помножити на 2 – плюс 6 – мінус 8х. 8 так і пишемо. Мінус 5 помножити на 4 буде мінус 20. Мінус 5 помножити на мінус х буде плюс 5х. Дорівнює 6y. Перед дужкою стоїть мінус, міняємо знак, було плюс 5 стане мінус 5, було мінус х стане плюс х. Тепер букви в одну сторону, цифри в іншу. Мінус 4х так і пишемо. Мінус 3у переносимо, міняємо знак. Мінус 8х переносимо, міняємо знак, буде плюс 8х. Дорівнює 6 так і пишемо. Мінус 2 переносимо, міняємо знак, буде плюс 2. Плюс 2,5 переносимо, буде мінус 2,5. Далі 5х, так і пишемо, мінус 6у, це ми перенесли, поміняли знак, плюс х переносимо, міняємо знак, дорівнює мінус 5, так і пишемо, плюс 20, перенесли, поміняли знак, мінус 8, перенесли, поміняли знак. Починаємо все рахувати. Рахуємо мінус 4х плюс 8х буде 4х, мінус 3у, так і пишемо. Дорівнює 6 плюс 2 – 8, 8 відняти 2,5 буде 5,5. 5х відняти х буде 4х, мінус 6у дорівнює мінус 5 плюс 20 буде 15, 15 мінус 8 – 7. Тепер ми бачимо, що нам навіть не треба домножувати, одразу віднімаємо два рівняння і знаходимо у. Далі розбираємо самостійно. Третя система в нас вже відрізняється тим, що в нас з'являється знаменник. Значить, перше, що ми повинні зробити, це позбутися від знаменника. В першому рівнянні в нас знаменник 2, 3. Спільний знаменник для чисел 2 і 3 – це 6. Пишемо 6, беремо в кружечок. Даємо додаткові множники. Першому дробу йде додатковий множник 3, другому дробу йде додатковий множник 2. А до трьох йде повністю 6, тому що у трьох знаменник одиниця. В другому рівнянні в нас знаменники 4 і 6, спільний знаменник це 12. Значить, першому дробу йде додатковий множник 3, другому дробу додатковий множник 2. А до чотирьох йде повністю 12, тому що у чотирьох знаменник одиниця. Тепер ми дали всім спільний знаменник, значить знаменник ми вже писати не будемо, а додатковий множник множимо на чисельник. Починаємо з першого рівняння. 3 помножити на х – 3х. Мінус 2 помножити на y – мінус 2y. Дорівнює 6 помножити на 3 – 18. Друге рівняння. 3 помножити на 3х – 9х плюс 2 помножити на 5у – 10у, дорівнює 12 помножити на 4 – 48. Дивимося, від чого ми можемо позбутися. Так, позбуваємось від
Y. Для цього перше рівняння ми множимо на 5 і два рівняння додаємо. Далі розбираємо самостійно. В четвертій системі, так само як в третій, ми повинні позбутися від знаменника, але звертаємо увагу на чисельник. В чисельнику в нас вже не просто число, а сума або різниця чисел. Значить, в першу чергу позбиваємось від знаменника. В нас в першому рівнянні знаменники 6 та 15, значить спільний знаменник 30. Додаткові множники першому дробу 5, другому дробу 2, одиниці повністю 30. В другому рівнянні в нас знаменники 9, 6 та 3. Значить спільний знаменник у нас 18, першому дробу додатковий множник 2, третьому дробу додатковий множник 3, третьому дробу додатковий множник 6. Починаємо множити додатковий множник на чисельник. Знаменник вже не пишемо. 5 помножити на х – 5, х – 5 помножити на 2 – 10. Мінус перед дробом міняємо знаки. 2 помножити на y – 2 y, міняємо знак – мінус 2 y. 2 помножити на мінус 3 – мінус 6, міняємо знак – плюс 6, дорівнює. 1 помножити на 30 – 30. 2 помножити на х – 2 х, 2 помножити на 2,5 – плюс 5, мінус перед дробом міняємо знак, 3 помножити на y – 3 y, міняємо знак – мінус 3 y, 3 помножити на 3 – 9, міняємо знак – мінус 9, дорівнює, 1 помножити на 6 – 6. Далі робимо букви в одну сторону цифри в іншу, 5х – мінус 2y – так і залишаємо, 10 та 6 переносимо, отримаємо 5х – мінус 2y – дорівнює, 30 мінус 10 мінус 6, поміняли знаки. 2х мінус 3y так і залишаємо в другому рівнянні. Дорівнює 6 так і залишаємо. Мінус 5 ми перенесли, поміняли знак. Мінус 9 ми перенесли, поміняли знак. Рахуємо. 5х мінус 2y дорівнює 30 мінус 10 – 20, мінус 6 – 14. Друге рівняння 2х мінус 3y дорівнює 6 мінус 5 – 1, 1 додати 9 – 10. Далі можемо позбутися від y. Для цього і перше рівняння множимо на 3, друге рівняння множимо на 2. При цьому ми отримаємо мінус 6y та мінус 6y. Тому два рівняння ми будемо не додавати, а віднімати. Далі розбираємо самостійно. Домашнє завдання. А, В, Г класи роблять номер 1050 і номер 1052. Б-клас робить номер 979 та номер 981. Дякую за увагу. До нових зустрічей!